ситуація в нас в країні складна, у нас іде війна, у нас повинна бомбить Росія, і зараз треба всі свої ресурси спрямувати на допомогу. Що там альбом? Я вже Катю спитав. Для того, щоб він був отут і отут, треба отут. І треба, щоб не бігти кожні півгодини в обосховище, коли треба працювати. Отут настільки накопичилося, що воно не забудеться. Так, two with me, I think.